Погода у грудні в Україні цього року буде майже в межах кліматичної норми. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Середня місячна температура передбачається від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, що у західних Житомирській, Київській та Вінницькій областях на 1,5 градуса вище за норму. На решті території близько до норми, спрогнозували синоптики. За їх даними, місячна кількість опадів очікується 34-78 міліметрів. В гірських районах місцями від 81 до 105 міліметрів, що в межах норми. За прогнозами синоптиків, прийдешня зима в Україні буде без рясних снігопадів та потужних морозів. Очікується, що справжня зимова погода настане за розкладом з перших днів грудня. Водночас грудень буде найтеплішим місяцем цієї зими. У січні очікується посилення морозів, проте опадів буде небагато. У лютому температура залишиться такою ж, однак снігу побільшає. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.